допомогою цих месенджерів. Якщо у вас виникнуть якісь запитання до наших гостей, маєте можливість їх висловлювати. Також ви можете висловити свої думки, свої скарги, нарікання. Це громадське інтерактивне. Ми працюємо в прямому ефірі. І у нас вже є на зв'язку практикуючий психолог із міста Рівного Ірина Кужель. І саме із нею ми поговоримо про те, наскільки важливо прислухатися до свого тіла, що може бути, коли цим нехтувати, а також як тілесні негаразди впливають на настрій і самопочуття. І що важливо взагалі знати про наше тіло. Отже, бачу, пані Ірина вже в нас на зв'язку. Вітаю, добрий вечір. Ви мене чуєте? Так, Вікторе, я вас чую. Як чути мене? Чудово чути вас, радий бачити вас в нашому ефірі. Отже, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, ви як практикуючий психолог, наскільки дійсно важливо прислухатися до нашого тіла і як взагалі його почути, до чого варто прислухатися? Дякую за запитання, Віктор. Я практикуючий психолог, і я в своїй роботі люблю використовувати саме тілесно орієнтований підхід. Хочеться почати з того, чому важливо прислухатися до тіла. Цей підхід, тілесно орієнтована психотерапія, працює з нашою психікою саме через тіло. Чому? Тому що от цей підхід, він розглядає наше тіло як продовження нашої психіки. Тобто розглядаємо організм, людину як цілісну систему. Тобто цілісність душі, тобто нашої психіки, наших тіла, наших думок, наших почуттів. Тобто це є цілісна система і завдання методу повернути людині цю цілісність. Я є на зв'язку. Так, я вас чую, будь ласка, продовжуйте. І хочеться почати трішки з історії. Так, окей. А звідки з'явився цей напрямок психології? Поклав початок цьому підході Вільгельм Райх, який був вчителем Зигмунда Фрейда, але він з часом відійшов від психоаналізу і основну свою увагу приділив вивченню тіла. І з часом він повітив і знайшов зв'язок того, що наше тіло, так, воно відображає нашу психіку. Воно пам'ятає все, і всі наші непрожиті травми, наші блоки психічні, вони знаходяться в тілі. Вони нікуди не діваються, якщо вони не пережиті. Чи даю я відповідь на ваше запитання, чи хотілося б почути? Так, будь ласка, пані Ірино, ми вас слухаємо і чуємо. Я не чую вас. Ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте, наші глядачі вас чують. Отже, ви розповідаєте про витоки цього методу. І я вас як не давно... чую, Віктора. Не знаю чому, але ми вас чуємо прекрасно. Давайте спробуємо ще раз передзвонити. Давайте перенаберемо пані Ірину, адже вона не чує мене, принаймні ми вас чуємо дуже добре. Отже, нагадаю нашим глядачам, практикуючий психолог із Рівного Ірина Кужель у нас на зв'язку, і з нею говоримо про важливість прислухатися до свого тіла. Ви є на зв'язку, та ви мене чуєте, будь ласка, не чуєте. Перенаберіть, будь ласка, пані Ірину, адже вона, на жаль, нас не чує, хоча ми її чуємо. Ну і нашим глядачам нагадую, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверсу та Волі, а також на нашій Фейсбук-сторінці та на нашому Ютуб-каналі. Тож закликаю вас підписатися на них, і таким чином ви будете в курсі всіх наших відео і всіх наших гостей, а також матимете можливість, якщо ви дивитеся цей ефір в прямому ефірі, теж маєте можливість долучатися до нашого ефіру і спілкуватися із нашими гостями. Отже, пані Ірино, давайте продовжимо нашу розмову. Ви зараз в ефірі. Ви мене чуєте тепер? На жаль, поки що. А тепер чуєте? Ну, ми вас і чули, і попередні рази, і ми вас і бачили, все було прекрасно. Шкода тільки, що ви нас не чули. Давайте продовжимо нашу розмову. Отже, ви зупинилися на витоках цього методу, цієї такої терапії. Так, і ця терапія, тобто це не можна порівняти з якимись тілесними практиками, такими як йога, масаж чи якісь східні єдиноборства.
тому що це саме психотерапія. І ми працюємо не саме з тілом, а працюємо з психікою через тіло. Тобто, так як я казала, так в нашому тілі зберігається весь наш досвід травматичний. І саме завдяки цьому підході, да, методикам тілесно-орієнтованої терапії, ми можемо доторкнутися до травми, да, до нашої психіки, до нашої душі напряму, да, через тіло. І, до речі, Чому? як давно ви практикуєте цей метод, та і чим він, наприклад, відрізняється від інших? Так, я в цьому методі з 2016 року. Чим він відрізняється від інших? Тим, що це робота на трьох рівнях. Це робота на рівні раціональному, тобто, да, через розмову, через голову. Це робота на рівні наших почуттів та емоцій і робота на рівні тіла. Тобто це така глибока робота. І саме на рівні тіла, та яким чином можна дослухатися, та яким чином, на що варто звертати уваги, і яким чином відбувається ця психотерапія саме на рівні тіла. Чому і як звертати увагу на тіло? Чому це важливо? Тому що якщо, да, брати нашу голову, в нашій голові дуже багато раціонального і дуже багато чужого. Тобто, коли дитина народжується на світ, вона пізнає цей світ через батьків, пізнає себе, пізнає світ. Да? Вона від батьків дізнається, що добре, що погано, який я слухняний, неслухняний, безсовісний, добрий, хороший. Так? Тобто, дитина в дитинстві вона не має такої здатності. Простою мовою сказати, переживати інформацію, да, і ну, зрозуміти, підходить мені це чи не підходить. А з сім'ї ми виносимо дуже багато таких інтроєктів, да, установок про гроші, про світ, да, наприклад, що гроші це зло. Ось. І тому в голові дуже багато не нашого. А тіло це і наші почуття. Це те, з чим говорить, ну, через це говорить з нами наша душа, наше істинне я. І почуття людини, так, думки це одне, а почуття людини це те, що жодна людина не може контролювати. Це та мова душі з нами. І саме через почуття я можу зрозуміти, хто я і чого я насправді хочу. Вони піднімаються, да, з глибини душі і говорять нам про якісь наші істинні потреби, про наші Так, перервався зв'язок. У нас так, нагадую, Ірина Кужель, практикуючий психолог із Рівного. У нас, на жаль, щось не складається зв'язок із Рівного. Отже, пані Ірино, будь ласка, продовжуємо наш ефір. Ви мене зараз чуєте? Ну, щось зникає. У вас Wi-Fi, та чи це 3G зв'язок? Не чує мене, та? Це Чуєте мене, так? 3G. А, Так, я ну, якщо чую. 3G, та тепер ми розуміємо, в чому справа, адже, на жаль, 3G у нас ще далеко не найкращої якості, але ну, давайте будемо спробувати намагатися продовжити наш ефір, там, бо все-таки зв'язок є. Отже, розкажіть, будь ласка, на практиці, як відбувається, ось, наприклад, коли до вас приходить той чи інший клієнт, а з чого ви починаєте, на що звертаєте увагу, і чи важливо, наприклад, яким чином, наприклад, та чи інша людина повинна розповісти вам, як вона дослухається до свого тіла, чи взагалі вона дослухається? На жаль, не всі люди зараз дослухаються до свого тіла. Коли, да, людина приходить на консультацію, ми перш за все ми починаємо зі знайомства. Тобто цей метод це не той, що бере людину і кудись веде до істини. Цей метод є для того, щоб людина знайшла свою істину в собі, куди вона хоче йти. І
ви запитували, да, як це відбувається. Ну, на жаль, люди більше зараз, да, от хочеться більше розказати про те, як ми втрачаємо цей зв'язок з нашим тілом, да, щоб зрозуміти, як його відновити. Наше тіло, наша природа насправді воно дуже мудре. Але от у мене є таке враження, що Радянський Союз, да, ця система, в якій ми народилися, в якій ми виросли, дуже гарно попрацювала над розщепленням нашої голови від нашого тіла. Да? От, і це все починалося з народження. Тобто, коли ми ще в утробі матері, це зараз порівнюють гарне порівняння із раєм. Це коли ми плаваємо, коли всі наші потреби є задоволені, коли ми в злетті з мамою, нам ні про що не потрібно думати, ми в стані блаженства. Ось. І зараз, да, коли дитина народжується, коли вона проходить оці родові шляхи, вона вперше відчуває своє тіло, да, контури свого тіла, що от у мене є тіло. Зараз відбувається як? Слава Богу, да, що ми можемо народжувати зараз так своїх дітей. Коли дитина народжується, її кладуть мамі на груди. Коли поповина перестає пульсувати, її відрізають. Дитина смакує мамине перше молозиво. І зараз психологи підказують батькам, що для дитини важливо перші 3 роки життя бути максимально ближче до матері, тому що от ми пізнаємо своє тіло, себе через дотики. Як мама на собі має, да? От кажуть, що перший рік життя максимально, щоб дитинка була на руках, і вона відчуває, що таке світ, що я в безпеці, що я потрібний, що я важливий, що світ безпечний. Як відбувалося колись, так? 99% так народжувались. Тобто пологи були неприродними, когось доставали щипцями, вакуумом, видушували з живота, забирали від мами, закутували наше тіло. Да? Ми тут плавали в пузику, в безпеці, нас дістали якось з пуза і змотали, тісно спеленали і забрали від мами. Ми тіло наше це пам'ятає. Ми цього не пам'ятаємо так на рівні голови, але можна уявити, що відчуває дитина в той момент, коли, да, забрали від мами, спеленали тіло, і, звичайно, можна уявити, що дитина переживала дуже велику паніку і страх смерті, що, ну, щось не так зараз. Ми кричали, ми хотіли їсти, тоді було заведено, да, годувати по годинах. Тобто, і якби ми переживали цю паніку і цей страх наповну вже в пологовому будинку, тоді я думаю, що багато дітей помирали б від розриву серця, багато були б несповна розуму. Але оскільки наша природа і наше тіло мудре, ті переживання, на які у нас немає ще ресурсу на той момент, так, вони ніби завмирають. І залишаються в тілі до того моменту, коли ми будемо мати ресурс, опору в собі, щоб його пережити. Але воно нікуди не дівається, це переживання. Ось, і з цим особисто я пов'язую зараз ось таку еру і дуже поширені панічні атаки зараз в людей. Ну, я пов'язую це саме з цим, з таким от народженням такої системи. Потім, колись була така славнозвісна, багато хто про неї знає, книжка Спока про те, як потрібно виховувати і доглядати дітей. І там було чітко написано, що дітей не можна брати на руки, тому що вони привикнуть до рук. Дітей потрібно годувати по годинам. Тобто я плачу, я хочу їсти. Мама, яка прочитала цю книжку і бажає мені тільки добра. Ні, ще до годування 2 години мама дивиться. Нехай покричить, і на руки брати не можна. Я думаю, в мами також тоді серце розривалося, але бажаючи добра, то мама цього не робила. Що робить природа, да, і наше тіло? Я зараз відчуваю голод, я відчуваю загрозу смерті, бо мені не дають їсти. Що я роблю? Я відмовляюся переживати голод. І так ми втрачаємо, да, знову зв'язок з своїм тілом. Я це переживати не хочу.
розумієте, да, про що? І от оце почуття голоду, цей страх, напевно, що в тілі він блокується. Далі в процесі виховання, соціалізації, знаю, що наше покоління більше було, виховувалося на почутті сорому, на почутті провини. Так? І багато емоцій, багато почуттів блокувалися нашими батьками. Коли я плачу, що нам казали? Плакати не можна, ти не гарна, коли ти плачеш. А коли ти злишся, я тебе не люблю. І ми, тобто, вчилися поділяти наші почуття і емоції як на добрі, як на погані. Але так, як я говорила на початку, що почуття – це те, що ми не можемо, да, контролювати. Якщо воно піднімається, на це є причина. І це є енергія, да, почуття, коли, там, наприклад, агресія, зараз порушуються мої кордони. От і да, я відчуваю злість, я хочу там вдарити маму, бо зараз вона там мене образила. Дитина ще не вміє це контролювати, але батьки нас навчили це блокувати. Тобто, якщо зараз психологи, вони кажуть, що потрібно контейнувати, да, почуття дитини. Коли я бачу, що дитина злиться, я кажу, так, я розумію, ти зараз злишся. На це є причина, але в нас є правило. Але я розумію, ти злишся, це є не добре, не погано. Або так, ти плачеш, бо тобі сумно, давай посумуємо разом, як я тебе розумію. Да? Колись, ну, от так, да, ми виросли, що от зараз багато людей розцінюють, і от приходять люди в терапію, насправді зараз вчитися плакати, які не вміють плакати, заблоковані, да, ці сльози. Вони, да, часто ця енергія, вона виходить в гіпертонію або в інші хронічні такі розлади фізіологічні. І тому от перше, що робить, да, наш підхід, це легалізує наші емоції, наші почуття, що так, вони є і вони всі важливі. Немає ні добрих, ні поганих. От, це те, про що, да, мова нашої душі з нами. І я завжди люблю приводити клієнтам приклад, да, чоловікам заборона така плакати. І я кажу, що насправді ж сльозовими залозами нас Бог наділив і чоловіків, і жінок не просто так, мабуть, так, а вони важливі для нашої, да, саморегуляції. Ось. Що таке почуття? Я говорила, що це енергія. І коли вона не має виходу назовні, тому що нас навчили розцінювати це можна, це не можна, це добре, це погано, воно блокується в тілі. І Вільгельм Райх, який поклав початок цьому методу, він помітив зв'язок тіла і психіки, що м'язеві блоки, вони є також і психічні. І доторкаючись до м'язевих блоків, ми доторкаємося і до психічних травм, непережитих. Мене чути? Так, так, звісно. Добре. Ведіть, в мене запитання, ще щось говорити можна багато. Стосовно, хочу запитати, та, стосовно, ви згадували про дитячі ці травми, та, наприклад, дуже часто, ну, якщо згадувати радянське ще дитинство, та, наші батьки не гребували вихованням паском там чи якоюсь вибивачкою, наскільки ось це може вплинути на майбутнє, на взагалі на майбутнє людини, на її поведінку і на її самопочуття вже в дорослому віці. Ну, а що ми можемо відчувати, коли нас лупцюють? Це страх. Страх, при якому ще не можна плакати, бо ти получиш ще більше, не можна дати здачі. І так, так утворюються ці хронічні м'язеві зажими. Тому що як вони утворюються? Так, коли, да, на мене нападають, відповідно, природою закладено, піднімається енергія, яка, ну, щоб захистити себе, щоб дати здачу, щоб дати відсіч або щоб втікти. І на це починає працювати певна група м'язів, да? Щоб дати відпір. Ну, наша раціо зараз нам каже, що цього робити не можна, бо маму бити не можна, мама – це святе. Ну, я зараз не кажу, що маму бити можна, але, ну, на прикладі розказую, як утворюється. І тоді починає напружуватись, да, включатися в роботу інша група м'язів, яка стримує цей імпульс. Тобто
одні м'язи, щоб стукнути, втікти, ще щось там крикнути, заплакати там, а друга це зупиняє. І оце утворюється такий внутрішній конфлікт. І утворюється зажим. Якщо такі ситуації повторюються часто або постійно, ну, це утворюється хронічний зажим, який видно в тілі. І що відбувається тоді? Погіршується кровообіг, тобто м'язевий зажим – це або хронічно напружена, да, ділянка в тілі, напружені м'язи, або навпаки хронічно слабкі, це там, де немає енергії. В цих місцях порушується кровообіг, в цих місцях, да, вони блокують нормальний процес дихання, і, відповідно, наші внутрішні органи не отримують достатню кількість кисню. Да? Ось. І, ну, через погіршення кровообігу утворюється застій і хронічні захворювання. Ну і як наслідок, та ці хронічні захворювання, та як вони впливають взагалі на самопочуття людини, на її психічну поведінку і наскільки вони взаємопов'язані? Вони, ну, на самопочуття як? Насправді на стримання наших почуттів йде дуже багато енергії, тому що щоб втримати. Да, я щоб це не переживати, я це тримаю. Я можу це не усвідомлювати, але на це йде багато енергії. І звідси в нас ідуть депресії, да, і хронічна втома. І хвороба, да, ми знаємо, як вона забирає нашу енергію. Це і головні болі, да, від того, що погіршується кровообіг, це вегетосудинна дистонія, це болі в спині, в шиї. Це проблеми з серцево-судинною системою. І ми можемо ходити, і потрібно ходити до лікарів, потрібно це лікувати, так? Але якщо не змінюється нічого в психіці людини, да, в паттернах поведінки, воно нікуди не дівається. Так само можна порівняти, да, з масажем. Ніби я прийшов на масаж, мені цю хронічну напружену ділянку мені розмасажували, поставили все на місце, і через пів, якщо нічого не міняється, да, в свідомості людини, через півроку я приходжу до масажиста з тим самим, з тією самою проблемою. Масажист знов, я ж давав рекомендації, ніби, да, але ми зажимаємо знову, тому що не ми робимо, да, це самі. Тобто, що ми ще вчимо, да, тілесно орієнтована терапія повертає відповідальність людині за її стан психіки, за її стан тіла. І також перше, що ми учимо, це не мене зажало між лопатками, не там чи десь в коліні, а я себе затискаю між лопатками, тому що, да, логічно, зараз ніхто тебе не прийшов, ніхто тебе не затиснув. Це ти робиш несвідомо сам. Затискаючи якісь свої, да, емоції, переживання і почуття. Як це впливає на спілкування? Ну, також, коли є якась травма в тілі, ми можемо довго розбирати, да, на раціональному рівні, що батьки не винуваті, ми вже ніби їх пробачили, да, або ще когось там, все розклали по полочках, але знову з'являється така ситуація, травма дає про себе знати, да, тому що вона живе ще в тілі. І ці переживання, вони, як кажуть, зараз є дуже модне слово «відпусти це». Відпусти, не можна ображатися. Ну, насправді, отаке «відпусти» в лапках звучить як «забей», «затисни це», «забудь», «витісни». А відпустити як? Можна тільки доторкнутися до цих переживань, усвідомити, що вони ще є, прожити їх якісно і наповно, і тоді ми тільки відпускаємо, тільки коли ми даємо цьому бути. І, наприклад, чи можна пов'язувати виникнення різноманітних та новоутворень чи якихось онкозахворювань саме із цими психічними проблемами, та, можливо, які ми пережили в дитинстві чи в якомусь ранньому віці? Звичайно,
Звичайно, можна, тому що і в ранньому віці, і в пізньому віці онкозахворювання зараз це про те, що я не приймаю в собі. Я відмовляюсь від якоїсь частини себе, від якихось своїх бажань. Я не хочу це відчувати, усвідомлювати. Це не про мене. І ця енергія, яка не має виходу, вона робить собі нове утворення, яке живе саме по собі, якщо це не ти, частинка тебе, яка, так як я сказала, що наші почуття, вони не діваються нікуди. І вони можуть іти нове утворення. То яким все-таки чином з вашого досвіду та слід стежити за своїм тілом, яким чином можна дізнатися, що є якісь проблеми, та чи можна, наприклад, по тілесних проблемах зрозуміти, що варто звернутися до психолога і за яких умов? Так, якщо ви відчуваєте, що ви не відчуваєте радості життя наповну, якщо це хронічна втома, якщо це затиски постійно в тілі, зажими, болі, звичайно, краще звернутися до психолога. Як прислухатися до свого тіла? Просто брати і прислухатися до свого тіла. В першу чергу до свого дихання, як я дихаю, чи дихаю я наповну, як я можу вдихнути, видихнути. Прислухатися зараз люди банально не прислухаються до своїх таких базових фізіологічних потреб. Коли я даю завдання людині, наприклад, протягом дня ти наводиш будильник через кожні півгодини, і в цей момент ти робиш вдох і прислухаєшся до себе, саме до свого тіла, не до своїх думок, що я зараз відчуваю, що я зараз хочу. І от в кінці дня такі були відгуки: Ір, ти знаєш, а виявляється, що я протягом дня на роботі навіть хочу в туалет. Я цього раніше не робила. Виявляється, я хочу води, я не пила води. Виявляється, в мене на роботі холодно, мабуть, потрібно поставити обігрівач. Ми просто настільки в голові, в нашому майбутньому в тривогах, а що буде, або що було в образах, що ми от не переживаємо життя, тут і тепер. А тут і тепер ми можемо переживати його саме в тілі. Прислухатися. Звичайно, це важко зробити самому. Я робила це за допомогою психотерапевтів, за допомогою групової тілесно-орієнтованої психотерапії. Ми вчилися. Це для мене було дуже кайфово, дуже ново. Що виявляється, коли я присвоюю собі відповідальність, що я себе напружила десь, значить, я можу це розслабити. Я роблю вдох-видох, і я це розслабляю. І ви Прислухатися згадували, та просто. ви згадували про інші техніки, та сама йога, та медитація. Чи варто займатися ними, чи можуть вони призвести до таких ефектів, про які ви говорите? Звичайно, варто. Це робота, так як я говорила, це робота з тілом. Це те, що допомагає розслабити тіло також. Але от коли я перестану займатися, чи це залишиться? Особливість тілесно-орієнтованої психотерапії про те, що вона працює не з тілом, а з психікою саме через тіло. Коли ми починаємо більше усвідомлювати, більше розуміти себе, по-іншому переживати життя, по-іншому переживати радість. Тому що от я говорила про цю чуттєву анестезію. Якщо нас навчили, що плакати не можна, переживати біль не можна, переживати злість не можна. І я роблю ніби таку анестезію. Це я не хочу переживати, і це я не хочу переживати. Це боляче, а це соціально не прийнято. Хочу сказати, що така анестезія, вона не може бути місцевою. Вона
завжди буде загальною. Тобто, наскільки я відмовляюсь переживати якісь горе, сум, біль і злість, наскільки я втрачаю здатність переживати радість, задоволення. Так, розумієте? Тому от, чому важлива саме робота з психікою, не тільки з тілом, а з психікою через тіло, тому що це веде до якісних змін нашого життя, не тільки тілесності, а взагалі наших стосунків, нашого життя. І починаємо тільки тоді, мабуть, жити, коли відчуваємо себе справжнім. І дуже часто є такі випадки, та, коли люди скаржаться на те, що їм щось там догорає, та, чи їм щось болить, та сама голова, ті самі мігрені, ну а лікарі там чи аналізи нічого не показують, чи навіть якісь МРТ, чи з чим це може бути пов'язано, чи дійсно це може пов'язано із цими проблемами, які ми пережили в дитинстві, можливо. Не тільки в дитинстві, протягом життя ми переживаємо. Звичайно, зараз сучасні лікарі, вони тісно співпрацюють з психологами. І навіть коли от йдуть гормональні збої, гормональна терапія зараз йде паралельно з психотерапією, тому що вже доведено, що наші емоції тісно пов'язані з гормонами. І це працює в дві сторони. Як наш настрій залежить від гормонів, так само наші гормони залежать від нашого настрою. Тобто так, як я вже говорила, головні болі, значить, я себе затискаю, я стискаю собі судини, я десь себе напружую, щоб не відбувається нормальний кровообіг, і від того страждаю. І чи можна, так би мовити, контролювати свою психіку і своє тіло без, наприклад, звернення до спеціалістів, до психотерапевтів, і якщо так, то яким чином? Контролювати свою психіку і своє тіло. Ми багато працюємо на те, щоб контролю було менше. Саме від контролювати себе утворюються проблеми. Коли я контролюю, коли я не даю своїй природі, так, бути. Контроль – це про якісь рамки. Для мене звучить так. То яким чином, так би мовити, поводитися, та, щоб ну, не було тих проблем ні з тілесним, ні з психічним здоров'ям? Найкращий вихід – це йти до спеціаліста, звичайно. Тому що психіка – це так само, да, нам болить серце, нам болить зуб, ми йдемо до спеціаліста. Ми не гуглимо, як полікувати, чим заліпити зуб, як вирізати апендицит, або там, як його не відчувати. Ну і з психікою так само. Як можна самому прислухатися до себе? Це важко, тому що психолог – це людина, яка помічає трошки більше, да? Він розуміє, як наша психіка функціонує, знає, які захисні механізми є, і ну, розширяє свідомість. Ми по-іншому можемо дивитися на речі. Ну, наприклад, коли клієнтка прийшла і говорить, чоловік мені бреше, і банальне запитання, тобто ви йому не вірите? Ну, не факт же, що він бреше, а да, я йому не вірю. І не те, що я йому не вірю, а можуть бути також причини з дитинства, що мене часто обманювали, і зараз я з цим почуттям я проєцюю свою маму або свого тата на свого чоловіка, і мені здається, що він робить те саме, хоча, можливо, це не так. І таким чином, з вашого досвіду, все-таки хто частіше звертається із такими проблемами, та? І чи дуже часто в нас все-таки залишаються стереотипи стосовно тих самих психотерапевтів, та, які люди вважають їх, ну, наприклад, тими самими спеціалістами, що і психіатрами, і яким, чи ну, і це межа теж, це побоювання, та, чи яким, чи цей страх, та, напевно, визнати, що в тебе щось не так, і як, ну, наскільки легко її побороти? Насправді зараз цих стереотипів менше. Я би навіть сказала, що психотерапія входить в моду.
Зараз і ну хто більше звертається, звертаються свідомі, розумні люди, які мають сміливість, тому що насправді піти до психолога це страшно. Страшно побачити більше, страшно щось усвідомлювати, страшно доторкнутися до якогось болю, до якихось переживань. Це треба ресурс, щоб його пережити. І звертаються, звичайно, більше сміливі люди, більш розумні люди, які хочуть щось змінити, які мають на це сміливість. І скільки часу та потрібно, наприклад, працювати із психотерапевтом, щоб побачити якісь зміни? Це дуже індивідуально. Побачити зміни можна вже з першої консультації, але ну, психотерапія може тривати роками, насправді. Тому що да, ми приходимо вирішити якусь одну проблему, потім ми усвідомлюємо, що є інші. Це дуже індивідуально. І за яких умов та варто звертатися до психіатра, точніше до психолога та чи до психотерапевта, і чи може сама людина визначити, до кого їй треба звернутися? Чи може сама, звичайно, людина сама визначає, до кого їй звернутися? Це можуть бути рекомендації, це може бути да, зараз сторінка в соцмережах, коли я відкриваю, я дивлюся, я ну, розумію, підходить мені ця людина чи ні, чим вона живе, що вона пише, як вона мислить. Тобто Ну, навіть людина важливо, вона сама вибирала психотерапевта, людина, яка їй імпонує. Тобто навіть за сторінками в соцмережі можна визначити, в якому стані перебуває та чи інша людина? Да. Ну, там дуже багато показово, але ну, зазвичай так. Ну, яким Видно, чином? І що. на що головне варто звертати увагу? Чи, ну, принаймні, спеціалісти Ну, на що звертають увагу? що вона пише? Чим вона живе? Там багато показовості, да, і багато от зараз вводить в депресію, коли от постять ну, багатьох. Коли да, щасливі фото, мама і троє дітей, і вона ну, робить вигляд, що вона все встигає, як вона сильно любить дітей. Інші мами вони також постять фотки з посмішками, але дивлячись на інших, Боже, я якась не така, я, мабуть, неповноцінна, є люди, які всі встигають. Да? Тобто соціальні мережі це також те, що може вводити в невроз. Так? Але от те, що говорить про спеціалістів, то да. Зараз багато людей вибирають собі спеціаліста по сторінкам в соцмережі або по рекомендації друзям. І ще хотів поговорити про негативні емоції, та ви вже згадували трішки, але все-таки ви кажете, що ну, їх не варто наші емоції контролювати. То дійсно, яким чином поводитися, коли виникають негативні емоції, той самий гнів, та або сором, або страх, і чим, ну, яким чином їх побороти, чи їх і бороти не треба, і як взагалі з ними поводитися, якщо вони досить часто виникають? Коли я чую слово «побороти», це називається внутрішній конфлікт. І побороти, кого, з ким боротися? Виходить, що ми будемо боротися з самим собою. І на це йде дуже багато енергії, це не приводить до якогось результату. Хто б не програв, емоція чи якісь наше раціо, програші будемо ми насправді, так? Контролювати. Ми можемо контролювати себе на рівні дій, оцінювати свої дії. Що потрібно робити своїми емоціями, почуттями, це бути з ними в контакті і бути з ними безоціночно. Вчитися, ну, приходиться вчитися, тому що нас спочатку навчили їх оцінювати, тепер ми учимось їх ставитися до цього безоціночно і бути з ними в контакті. Тобто, коли піднімаються якісь переживання, да, щоб переживати це, потрібно дихати. Дихання це також такий основний процес, з яким працює тілесно-орієнтована психотерапія. І дихання ну, такий важливий процес для переживання.
Я дихаю, і я безоціночно зараз я стараюсь відчути, а що я зараз відчуваю? Я зараз злюсь. Окей, це не добре, це непогано. Це моє почуття, яке говорить зараз про якусь мою незадоволену потребу. Про що це? Я зараз злюсь. Чого я зараз хочу? І та бути в контакті, не витісняти і розуміти, яка потреба за цим стоїть. А на рівні дій ми вибираємо собі якусь адаптивну поведінку, якийсь шлях для задоволення цієї потреби. Тобто психотерапія вона легалізує наші почуття, але ми не кажемо, що коли ти злий, бери сокиру, не зупиняй себе і доганяй. Ну, це не да? Але важливо бути з ними в контакті, а не от, ну, я ніби злюсь, але я це не усвідомлюю. Ну, тобто людина буває, да? Тиск 220, очі червоні, але зі мною щось не так, це тиск, але ні, це не злість. Розумієте? Не Стосовно можна. тих самих страху або сорому, та, які ще причеплені у нас з дитинства, чи можна їх ну, зменшити до нуля, чи там до потрібної межі, все-таки страх він повинен якимось чином бути. Адже ну, безстрашня теж може привести до фатальних наслідків. Безсоромі також. Страх і сором важливі дуже базові емоції. Але я би поділила, да, сором. Страх це те, що допомагає нам вижити. Да, я думаю, ну, ви розумієте, що я не знаю, не буду гнати 220 на смузі протилежного руху, ну, це типу страх, окей. Що стосується сорому, його можна поділити на токсичний сором та сором екологічний. Тобто сором це те, що допомагає нам будувати стосунки. Все ж таки, да, є соціальні норми, людина істота соціальна. І сором нам допомагає регулювати нашу поведінку. Що стосується токсичного сорому, це також він не вроджений, а нав'язаний в процесі виховання. Що, наприклад, да, ми можемо навіть соромитися своєї зовнішності. І це ну, якось дуже нелогічно, тому що от кожна людина вона унікальна, кожна людина це творіння природи. Але от засоби масової інформації, мода, да, нам нав'язує якісь стереотипи, які гарні губи, які гарні брови, губи, груди, ноги, так? І ну, це ж в нашій голові. Ми дивимося на картинку, дивимося на себе, щось тут не відповідає. І токсичний сором це те, що так ну, заставляє наше тіло дуже зжатися, і це переживається. Я не такий, і я не маю права на існування. Ну, і з таким соромом, звичайно, краще йти в психотерапію, того, що це те, що заважає нам жити наповну. Ну, це взагалі, мені здається, не життя. А екологічний сором допомагає нам побачити свої орієнтири, тому що за таким соромом завжди стоїть якась цінність. Тобто, якщо да, я вам зараз розкажу схему, як можна сором в цінність перебудувати. Тобто, якщо я запізнююсь і мені соромно, отже. Мені цінно приходити вчасно, мені цінно час інших людей, які чекають мене. Тобто, якщо людина запізнюється, їй за це не соромно, ну, значить, їй це не цінно. Так? Або там, не знаю, для прикладу, да, який я соромно. Тобто, токсичний це те, що я якийсь не такий, екологічний, що, мабуть, ця поведінка не відповідає зараз якимось нормам, і ну, мені соромно. І за цим стоїть якась цінність. Не знаю, чи дала я відповідь на ваше запитання. Спасибі. Ще хотів запитати стосовно такої проблеми, та поширеної як в нашій країні, так і особливо в країнах Заходу, це
заходу, це, наприклад, ожиріння, та чи залежить це саме ця хвороба, та чи ця проблема саме від нашого психічного стану, і на що вона вказує, і чи можна якимось чином, змінивши свою психологію, змінити своє тіло? Звичайно. Перша причина ожиріння – це про те, що людина не усвідомлює своїх потреб, своїх бажань. Тому що часто нас виховували як? І це історично закладено, да? Наші бабусі, які пережили голод, для них їжа – це велика цінність. Це те, що допомагало нам вижити. І їм не було до інших потреб. Ну, тобто, я не знаю, я зараз хочу там на Багами відпочити, да? От в них основна потреба була це їсти. І коли вони народжували дітей, коли вони виховували своїх внуків, їхня турбота виражалася в тому, щоб нагодувати. Ось. І коли дитина плаче, вона хоче щось там, уваги, ласки, що робить бабуся, там, мама, з'їж конфетку, не плач, візьми конфетку, з'їж щось смачненьке, з'їж пірожене. Тобто і дитина, да, вона, ну, ці потреби її ігноруються, і це приходить в звичку. О, щось хочеться, якийсь імпульс з'являється в тілі, з'їм цукер. Тобто це від того, да, що таке голод. Що таке голод? Голод як відчувається, що там десь забурчало в животі, починає, да, такий підсмоктує в шлунку, це є голод. І людині, насправді, да, якщо ми подивимося на розміри шлунку, достатньо з'їдати жменьку їжі. Да? Те, що поміщається в тебе в дві долоні, це тобі достатньо для одного прийому їжі. І коли ми настільки не в контакті зі своїм тілом, своїми почуттями, своїми емоціями, своїми бажаннями і потребами, ми розрізняємо будь-який імпульс, як поїсти, да? Якось себе втішити. Можливо, там, не знаю, я зараз хочу сексу, спілкування, втішення, але, ну, в мене на це заборона, я не ідентифікую навіть ці свої бажання. Я відкриваю холодильник і задовільняю себе хоч якось. Ну і, звичайно, так само з гормонами це зв'язано, а гормони, відповідно, також з нашими емоціями, переживаннями. Тобто, да, і коли ми повертаємо собі контакт з нашим тілом, це потреба, ну, є великий шанс, проблема ожиріння з великими шансами є на успіх. І наскільки ефективно, наприклад, подолати цю проблему за допомогою, наприклад, фітнес-клубів та якихось ще занять без, наприклад, допомоги спеціаліста? Все можливо. Але, ну, наскільки важливо, щоб це була не боротьба з собою, тобто, коли я дивлюсь на себе і я себе ненавиджу, і я з собою борюсь. І на цей на саму на цю внутрішній конфлікт і боротьбу іде, по-перше, дуже багато енергії, дуже багато неврозу. Да? Тобто, ну, в житті є багато чого прекрасного, а я зациклена на дієті, на фітнес-клубі. І роблю собі це не в кайф. Це такий момент. Другий спосіб – можна це робити з задоволенням. Я дивлюсь на себе, тобто, ну, найкраще робити зміни через прийняття. Я є така. Це не є добре, не є погано. Ми, да, знаємо, що в Арабських Еміратах, ну, я буду красавіця номер один, да, з своїми 100 кілограмами. Ось, але, ну, напевно, я хочу щось змінити. Я можу це робити через творчість і собі в задоволення. Я не борюсь своїм жиром, а я творю себе стройнішою. Да? І вибрати вид спорту, який тобі лягає до душі. Не йти там, не знаю, якісь скачки на тренажери, бо всі так роблять з екрану телевізора, а вибрати для себе те, що підходить мені. Ну, і, звичайно, краще в супроводі психотерапевта або психолога. І, наприклад, можливість там їсти те все, що ти хочеш, наскільки вона важлива, чи ви згадували про дієту, все-таки чи варто дотримуватися дієти, і чи це якось впливає на наше психічне здоров'я? Саме те, що ми собі в чомусь відмовляємо, в тому, ніби, що хоче наше тіло.
коли ми чуємо, що наше хоче тіло, воно не хоче багато їсти. І наше тіло навряд захоче чогось те, що нам нашкодить. Наше тіло, воно є дуже мудре. І коли ми знаходимо, да, відновлюємо цей контакт з тілом, і коли ми прислухаємося, да, тіло дуже відчуває, що не вистачає зараз. Да, є таке поняття, як інтуїтивне харчування. Да, от зараз не вистачає, якщо кислот омега-3, я буду хотіти риби. Якщо мені там не вистачає вітамінів групи Б, я буду їсти там гречку і яйця. Але ну, треба йти до того, да, щоб повертати собі цей контакт з тілом. Ну, я не думаю, що захоче там, не знаю, пластмаси якоїсь чи. Ну, тобто те, що йому буде не корисно. Ну, діти, наприклад, в дитинстві часто їдять глину або щось інше, та це теж пов'язано із потребами. Діти пізнають світ через те, от, да? Коли ви зараз подивитесь студію на будь-який предмет, ви ж можете уявити, який він на смак, правильно? Ну, ми можемо, я дивлюсь на стіл, і я знаю, яке дерево там в роті, які в мене будуть відчуття, або там металева кришка. І, ну, і ці знання з дитинства ми пізнавали. І я дозволяю робити це своїм дітям. І, слава Богу, вони живі. Ну, а дуже часто якраз батьки та забороняють там щось пробувати дітям на зуб, та, але то не варто це робити. Ну, якщо це не ніж, там не щось гостре і не яд, да? Те, що небезпечно, потрібно ховати просто з поля зору, а ну, пробувати, да. Ну, я просто впевнена, що от я знаю, да, дивлюсь на предмет, і я якось бачу його більше через те, що я його колись куштувала. Да, от, не знаю, дивлюсь на шкіряний стульчик, от я знаю, і мені не треба його лизати, бо я вже знаю, який він. І, пані Ірино, ще хотів запитати про, так би мовити, такі або екстремальні розваги, та, наприклад, як, ну, не знаю, чи це можна назвати розвагами, наприклад, на водохреща, коли люди скачуть в ополонку, або ж ті самі моржі, які моржують протягом всього року. Як це, от, як ці заняття можуть впливати і на тіло, і на психіку? Я ще не моржувала. Я це моя мрія, да? Можливо, здійснюю в цьому році, але ну, вже лікарі знають, да, як воно впливає, тому що це стрес, тіло отримує стрес і виділяється багато. Я забула це слово. Гормон такий, так? Гормон, і ну, краще починає працювати імунітет. Угу. Тобто, ну, якщо це людині добре, якщо це підходить, чому ні? Угу. І ви вже згадали про стреси, та як все-таки от, реагувати на стреси у зв'язку з таким темпом життя, в якому ми живемо, та ці графіки роботи, та робота там, дім, робота, автомобільні корки, взагалі сам ритм життя, темп життя, він спонукає тому, що так чи інакше ми відчуваємо стрес. І чи от що робити з стресами, як їх уникати, чи їх не можна так само уникати, чи як їх взагалі зменшити їхній вплив на наше самопочуття, на наше здоров'я, як психічне, так і фізичне. Що таке стрес? Взагалі, да, зараз у нас якийсь такий час, що модно досягати чогось, щоб бути кимось. Тобто людина не відчуває свою цінність від того, що вона є такою, яка вона є. От я ще досягну того, я ще зроблю те, я ще вивчу те, от тоді я буду повноцінним. І це те, що призводить до стресу. І, ну,
таким чином наше життя, воно ніби проходить повз. Ми не живемо зараз, да? Тобто, от я похудаю, тоді я куплю собі красиву сукню, і тоді я піду на побачення, тоді я зроблю ще щось. Ну, а життя, воно проходить тут. Життя немає в майбутньому, життя немає в минулому. Життя — це те, що відбувається тут і зараз. І дуже класно стресом працює медитація. І медитація — це не те, що да, в уяві багатьох людей, це коли я сідаю в певну позу, вмикаю там певну музику і сижу там і щось собі там уявляю. Ні. Медитацію можна робити в пробках, медитацію можна робити за обідом. Це медитація, це те, що відбувається тут і тепер. Тобто, ну, коли я обідаю, я не думаю про те, що я буду робити після обіду, куди я буду бігти, да? Тобто це енергозатратно дуже, да? Мозок працює. І я вже думаю, що я не встигаю, я бігом це ковтаю, і куди бігти, да? За що хвататись. А я собі виділяю, навіть якщо 15 хвилин на обід, але я в контакті з їжею, в контакті з собою, в контакті з своїм тілом. Я відчуваю землю під ногами, я бачу свою їжу, тобто я тут і тепер, так? Я відчуваю її на запах, я відчуваю її на дотик, я жую, я відчуваю її на смак, я відчуваю, як її ковтаю, вона проходить в мене, да? І це вже буде медитація, і таке заземлення, і те, що повертає контакт з нашим тілом. Тобто, коли да, я в пробці, я ж роблю вибір зараз нервуватися про те, що я не встигаю, і це ніяким чином не впливає, да, на швидкість, скоріше не буде. Чи я помрію, я почитаю книжку, я, да, не знаю, помедитую. Коли ми повертаємося в тут і тепер, да, це те, що застерігає нас від стресу. Да, кажуть, зараз час летить дуже швидко, щось зробилося, да, чули таке, що зараз час, мабуть, планета швидше крутиться, бо час пливе швидше. Це час пливе швидше того, що, ну, ми не живемо. Ми або в гаджетах, або згадуємо минуле, да, там винемося або в соромі, або ми думаємо про майбутнє. А час, він є тут. Так як колись наші баби вишивали, дерли пір'я, да, і були в контакті з тим пір'ям і співали, час тоді, вони відчували час, вони його смакували на смак. Зараз ми в майбутньому і в постійній гонці. Це призводить до стресу. І призводить до стресу, коли я... Та і наскільки важливо саме, я хотів запитати, відпочинок, та, адже ось дуже часто сучасні люди та скаржаться на якраз на професійне вигорання, та чи на те, що, як ви вже згадували, що весь час в роботі, та і не мають часом відпочити. І коли, ну, якщо наскільки дійсно важливо відпочинок для нашого психічного і фізичного здоров'я, і чи його відсутність може якось впливати, ну, на нашу психіку? Так, ну, відпочинок дуже важливий, і відпочинок важливий, якісний, те, що я казала в моменті. Коли, не знаю, навіть взяти домогосподарку, вона втомлена, вже ноги не несуть, вона лягає відпочивати, да, там, на 10 хвилин, і вона лежить і картає себе. Ах, що ж я така лінива, в мене роботи багато, я лежу, це якийсь такий внутрішній голос, який вона ще чула в дитинстві. Це те, що заважає нам відпочити. Іноді 10-15 хвилин в тій самій корці, ну, автомобільній, можна дуже кайфово відпочити, коли я лягаю. Я тут і тепер, я сконцентрована на своєму диханні, я відчуваю, як моє тіло розслабляється, я дозволяю, да, собі розслабитись, я себе за це не картаю. Це вже відпочинок. Ну, розумію, да, про що? Можна за 10-15 хвилин відпочити, набратися ресурсу на цілий день. Коли я собі це дозволяю, роблю це якісно, в моменті. А взагалі, наскільки, точніше, який потрібен відпочинок для того, наприклад, щоб не було, наприклад, професійного вигорання чи якихось там інших думок про навіть суїцид?
Ну, суїцид, він, я не можу сказати, ну, буває дуже по-різному, що це від професійного вигорання. Суїцид це така крайня форма аутоагресії. Тобто, коли в мене є заборонена агресію, це така дуже, да, нас розцінюють, що агресія це щось погане. Зразу, ну, така образ агресивна людина. Да? А агресія насправді це дуже ресурсна енергія, життєва енергія, це енергія для досягання цілей, це енергія для реалізації своїх сексуальних потреб, це енергія для того, щоб захистити себе, щоб відстояти свої кордони. Але коли нам ну, блокують, що не можна, так, ця енергія має вихід назовні, я її зупиняю, і як варіант, я її перенаправляю на себе. Не хтось не такий, а я не такий. Я не такий. І я починаю ну, агресувати на себе. І коли ну, да, цієї агресії вже дуже багато, невивільної, ну, то крайня форма це вже може бути суїцид. Що ви запитували, як якісно відпочивати емоційне вигорання? Ну, знаєте, яку корисну річ робить психолог, це те, що він повертає людині відповідальність за своє життя. Тобто не життя таке, що в тебе роботи багато, а ти вибираєш свідомо, несвідомо собі оце багато роботи. Часто люди це вибирають також для того, щоб втікти від контакту з тобою, часто щоб втікти від своїх переживань. Так? Трудоголізм це також залежність, так само як наркоманія, так само як алкоголізм. Да? Ну, залежність це що? Це людина. Щоб не бути в контакті з собою, вона да, ніби як в зміненій реальності, так само трудоголізм. І це вибір людини, важливо усвідомити, для чого вона це робить. Чому вона вибирає працювати багато, на це точно є причина. Ну, і це варто усвідомлювати. І можна вибрати цей шлях. І ви вже згадували про автоагресію, такий та самоцид, точніше, суїцид стосовно того, коли варто звертатися та до спеціаліста, якщо такі думки виникають, і ну чи можуть вони виникати у здорової людини і психічно, і фізично, і за яких умов варто дійсно вже звертатися до спеціаліста? Це може, мабуть, да, виникнути в кожної людини. І коли я відчуваю, що я сам з цим не справляюся, зі мною щось не так, я не радію життю, мені не подобається, що відбувається навколо всередині мене. І як варіант, можна звернутися до спеціаліста і пробувати вирішувати цю проблему. І пані Ірино, ще хотів би дізнатися, та скільки ось таких тілесно орієнтованих психотерапевтів є в Україні, та чи підтримуєте ви з ними контакти і ну наскільки вони доступні? Зараз у нас напрямок цей починає тільки розвиватися, і, на жаль, він не настільки поширений, як хотілося. Але ми над цим працюємо. І в кінці в нас в Рівному вже буде стартувати п'ята група навчально-терапевтична. Вона для психологів і не тільки для психологів в цьому підході. Це вже буде п'ята група, яка випускається в Рівному та в Острозі. Тобто ми над цим працюємо і будемо популяризувати цей метод. Є, ну, вони є, можна знайти. Зрозуміло, що ж дуже дякуємо вам, пані Ірино, що знайшли час з нами поспілкуватись. Прошу. Ви питали, наскільки це доступно. Хочу сказати, якщо порівнювати з цінами в аптеках на ліки, які ми п'ємо постійно, да, щоб забрати якийсь симптом, то ну, це доступно. Зрозуміло, що ж, спасибі вам, пані Ірино, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам нагадую, що спілкувалася із практикуючим психологом. Вас теж можна там можна вважати тілесно орієнтованим психотерапевтом. Так.
Так, ну, отже, тілесно-орієнтований психотерапевт із Рівного Ірина Кужель. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам нагадую, що це громадське інтерактивне. Ми працюємо в прямому ефірі і надаємо можливість нашим глядачам теж спілкуватися з нашими глядачами. Зараз пропоную наступне відео від першого кулінарного каналу, і після того повернусь і продовжу наш ефір.